Незалежність кожної країни, її територіальна цілісність, суверенітет, вони политі кров'ю. Ну, це світова історія. Тому ніколи не пізно долучитися. Посад безліч, і всі ці посади наближають перемогу. Заступник начальника штабу 131-ї окремої бригади територіальної оборони Максим Бублюченко. Служу з 2 березня 2014 року, з моменту початку війни. Ну, війна почалася взагалі 20 лютого 2014 року, але оголосили мобілізацію із 2 березня. Спочатку війни служив в 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Починав з командира розвідувального взводу. Після того АТО. Після АТО по стану здоров'я служив, проходив службу заступником з територіальної оборони одного з наших районних територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. І вже перед повномасштабною війною перейшов в 131-ю бригаду. Підрозділи ППО покликані захищати об'єкти критичної інфраструктури, війська складових сил оборони України під час виконання ними завдань в районах ведення бойових дій. Ну і також цивільне населення, міста, села від об'єктів повітряного нападу противника, ну, тобто ракети і БПЛА типу «Шахет», ну і також інші, які не долітають в лапках до мирної території України, якими так само атакують наші підрозділи в районі виконання завдань. Тобто протиповітряне прикриття по-простому. Робота підрозділів ППО починається з чергування на пункті управління підрозділами цими. Складається, тобто є черговий пункт управління, який бачить всю обстановку стосовно засобів повітряного нападу противника на певних технічних засобах, звичайно, про які я вам не можу сказати. Має зв'язок з старшим начальником, вищим штабом, тобто вся оперативна інформація стікається там до чергового на пункті управління підрозділом протиповітряної оборони. Окрім того, безпосередньо в визначених районах чергування, районах виконання завдань, несуть цілодобово службу мобільні вогневі групи, мобільні підрозділи ППО, також і стаціонарні. В місцях прольоту, найбільшого прольоту повітряного противника, або в місцях можливого імовірного прольоту повітряного противника. Надходить сигнал про застосування противником засобів повітряного нападу на пункт управління підрозділами ППО. Черговий отримує цей сигнал, передає на мобільні або стаціонарні вогневі групи напряму, курс, швидкість, висота. І підрозділи чекають і починають роботу по збиттю засобів повітряного нападу. Плюс окремо ще в кожному безпосередньому підрозділі мобільна вогнєва група чи стаціонарна, без різниці. Є так само технічні засоби, які дозволяють відстежувати повітряного противника, засоби повітряного нападу разом з черговим на пункті управління. Тобто інформація надходить онлайн, і в принципі те, що бачить черговий, те бачить і підрозділ ППО, які безпосередньо приймають участь в збитті. Є технічні засоби, які дозволяють відстежити повітряного противника ще в момент навіть підготовки до пуску, в момент пуску з території або тимчасово окупованої противником, або з території країни противника. Засоби стеження дозволяють вести повітряного противника до моменту або його збиття, або його зникнення з радарів. Ну, назвемо по-простому, щоб було всім зрозуміло, це радари різних систем, різних країн-виробників. Не знімати роботу підрозділів ППО, взагалі не знімати роботу будь-яких підрозділів складових сили оборони України.
дуже-дуже багато там в мережах шириться там робота реактивних систем «Хаймарс». Ну, тобто це все робота на ворога. Переміщення техніки, переміщення особового складу, ешелони, там, розешелонування, вантаження там, техніки особового складу там, на ешелони, або якщо це там переміщується колісною технікою. Тобто це все робота 100% на ворога. Як би нам не хотілося вважати, як би нам не хотілося думати, ворог не дурний абсолютно. Вони всю свою історію воюють. У них на момент початку війни, там, на 14-й рік, у них за спиною було вже сучасних там, декілька війн. Там, візьмемо там, дві чеченські компанії по 5 років. Грузія, Абхазія, Осетія, Придністров'я. Постійно вони в Африці, тобто вони постійно в війнах. Це їх кредо. Цих дикунів, цього дикого племені. І як би то не хотілося нам думати, вони геть не дураки абсолютно. Вони працюють, вони вчаться, вони постійно вдосконалюються. І ці ролики, які виставляють, вони просто так безслідно вони не проходять. 100%. Як би там то людина не думала, якщо вона там зняла переміщення мобільної вогньової групи десь там між полями, йде прив'язка до місцевості, навіть там по посадкам, по деревам. Плюс дивлячись там, з якого гаджету викладається цей ролик, по гаджету можна знати, в якому місці він був знятий. Тобто день, час, це все 100% робота на ворога. Жоден ролик, жодне фото в мережі інтернет на будь-якому ресурсі вони не пропускають. Вони його аналізують і це має наслідки. Нам має наслідки дуже негативні абсолютно. Стосовно 121-ї бригади ТРО, окрім підрозділів протиповітряної оборони, є, можна навіть так сказати, безліч підрозділів, які виконують абсолютно різні завдання, але загалом це повернення наших територій, тимчасово окупованих. На деяких напрямках це стримання ворога, для того, щоб він не пішов далі. Ми беремо початок повномасштабної війни, один з наших батальйонів виконував завдання на східному напрямку і саме завдання по стриманню ворога. По іншим напрямкам підрозділи приймали участь в звільненні правобережжя Херсонської області. Файно виконали свою роботу. Сторона противника це приємно знає про нашу військову частину. На деяких напрямках боїться і побоюється. Також приймали участь на Запорізькому напрямку. Тобто стримання ворога на певних ділянках, на інших ділянках повернення своїх територій. Підрозділи абсолютно різні, окрім підрозділів протиповітряної оборони. Це протитанкові підрозділи, артилерійські, безпілотники, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. За цим майбутнє в будь-якому разі. Стрілецькі, підрозділи забезпечення, підрозділи радіоелектронної боротьби, підрозділи радіоелектронної розвідки. Так само за цим в будь-якому разі майбутнє. І штат у нас постійно розширюється, постійно навчаємося, вдосконалюємося. Посади є, вільні посади, вакантні, їх достатньо. І те, що ми потребуємо поповнення, це пов'язано безпосередньо з тим, що у нас постійно розширюється штат. У нас з'являються нові підрозділи, ті підрозділи, які були в штаті, кількість посад розширюється. Тобто, якщо це був там взвод, умовно, якийсь не будемо називати, це там зміни до штату, і у нас взводу стає рота. Там була рота, зробили. З роти можна там зробити батальйон, там ротно-тактичну групу. Посади абсолютно різні, починаючи від кухаря, бухгалтера, водія, кочегари там також є. Тобто розвідники, оператори БПЛА, мінометники, спеціалісти там, з артилерії, з протиповітряної оборони. Айтішників чекаємо просто підрозділ радіоелектронної боротьби. Тобто радіоелектронної розвідки. Ризик для життя найменший, користь для країни максимально оптимальна. Оператори БПЛА не обов'язково, якщо
не хоче там керувати, він може перепрошувати, програмувати, крутити, паяти, ліпити. Тобто безліч абсолютно посад, які не визначають бойову здатність, не бойові посади. Хто хоче спробувати себе більш в драйвовому напрямку, без питань, є і штурмові підрозділи, загони, є стрілецькі підрозділи, там, підрозділи вогневої підтримки, там, розвідка, без питань. Там страшно, звичайно, але азартно. І враховуючи наш напрямок, то, в принципі, ми можемо забезпечити, скажімо, чудові краєвиди півдня України, степів і лісостепів. В будь-якому разі людина отримає незабутні враження від спостерігання заходів сонця і світанків. Десь на ближніх місцях до річки Дніпро. Ну і плюс неймовірні відчуття, коли ти чуєш по радіоперехвату або бачиш в керуючи безпосередньо там FPV-дроном, незабутнє відчуття від знищення противника в режимі онлайн і звільнення своєї рідної землі. І отой смак крові, який вже з'явиться в роті, ну, можна сказати, що це алегорична фраза, але в будь-якому разі от, цей смак крові з'явиться в будь-якому разі, якщо людина спробувала застосувати себе в бойових діях безпосередньо по знищенню противника на своїй землі, хай то навіть буде не жива сила, хай то буде просто техніка або той самий БПЛА. І оцей вже присмак крові, він вже тоді ніколи людину не відпустить. І то не моя фраза, якась дуже досвідчена людина сказала, що чоловік або жінка, тобто людина, яка хоча б раз в житті взяла в руки до рук зброю і застосувала її по знищенню ворога і звільненню своєї рідної землі, буде намагатися відчути це знову і знову. Тобто прийти це відчуття знову і знову. Ну, ні для кого не секрет, що бригади територіальної оборони, пріоритет – це формування за територіальним принципом. В основному. Так, у нас проходять службу люди з абсолютно з різних областей. То Сумська, Чернігівська, Херсонська – приймали участь в звільненні, і з Херсонської області достатньо проходить службу людей. Західна Україна також приїжджає, долучається, там нас шукають через рекрутингові центри, хтось десь там знайомий служить, тобто сарафан радіо працює. Але в основному це по територіальному принципу. Підрозділи рано чи пізно, складові сили оборони виводяться на ротацію. На ротацію в пункти постійної дислокації. Ну і зрозуміло, що краще все-таки вивестись на ротацію до себе додому і ходити як на роботу, там спати вдома з родиною, ніж вивестись на ротацію десь в межі заходу України і там приїхати в відпустку на 10 днів. Це один момент. Другий момент, в будь-якому разі, воно має підігрівати, що ти з Кіровоградщини, ти захищаєш свою рідну землю, для того, щоб вони, по-перше, не пішли далі, плюс звільнити тимчасово окуповані землі, і ти представляєш свою рідну область. Тобто, воно в будь-якому разі, якщо людина адекватна, то воно має місце і має то підігрівати. В будь-якому разі Кіровоградщину захищають кропивничани, там олександрійці, новоукраїнці. Плюс, коли в підрозділі проходять службу знайомі, куми, брати, зяті, сестри, свати. Це в будь-якому разі працює плюс на підрозділ, тому що коли підрозділ формувався, люди проходять там базову загальновійськову підготовку, проходять бойове злагодження, люди абсолютно різні, це не машини, програму не закачаєш. Треба пристосовуватися до людей, треба розуміти, чим людина живе, тобто які його будуть дії в тій чи в іншій ситуації. Акліматизація, скажімо так. Коли ти служиш в підрозділі, в якому у тебе є знайомі, там праворуч-ліворуч, ти людину розумієш просто по погляду, по там помаху руки, і це так само працює плюс в будь-якому разі там в бойових діях або там роботи штабу, тилу, там логістики. Якось так. Долучитися можна, зателефонувавши за номером телефону
який буде тут. Стосовно пізно чи не пізно, в будь-якому разі в кожної людини приходить той час, коли людина робить певні рішучі кроки в своєму житті, не залежачи від того, чи був там досвід АТО спочатку війни в людини, не було досвіду, ніхто не буде питати в людини, чому вона не приходила раніше. В кожної людини є свої обставини, які вносять корективи в їх життя, і тому ніколи не пізно долучитися. Посад абсолютно багато різних, і ніхто не каже, що саме війну наближають там саме ті хлопці, які там з автоматом, з кулеметом в руках штурмують позиції або там стримують ворога. На кожного воюючого бійця одного там від 5 до 7 людей забезпечують його роботу по знищенню противника або його стримуванню. Тобто посад безліч, і всі ці посади наближають перемогу. Тому що якщо воїна не забезпечити речовим майном, не забезпечити озброєнням, боєприпасами, його не нагодувати, все, він же не бойова одиниця. Якщо його там вчасно там не зводити в баню, не попрати йому речі, також це вже не буде не бойова одиниця. Якщо його там не підлікувати, не дати йому там щеплення там від ковіду, від грипу, не дати йому таблетку, він вже буде не бойова одиниця. Якщо йому не нарахувати грошове забезпечення, не послати його, відправити його в відпустку, він вже, тому що так, патріотизм то файно, але в будь-якому разі вдома, в будь-якому випадку має щось їсти і треба платити за комуналку. Незалежність кожної країни, її територіальна цілісність, суверенітет, вони политі кров'ю. Це світова історія. Жодній країні незалежність, територіальну цілісність не принесли на блюдечку і не сказали: ось, будь ласка, живіть. За неї треба боротися. Вона полита кров'ю з 14-го року, з 24 лютого 22-го. Продовж там вже 500 років наші пращури поливали цю землю кров'ю. В будь-якому разі, як я казав, це страшно. Війна – це страшно, але азартно. І у нас іншого виходу немає. Не ми її починали, нам в будь-якому разі її закінчувати. Рано чи пізно ти подивишся в своє відображення в дзеркалі, і навіть якщо на обличчі не буде видно там ніяких емоцій, то в будь-якому разі буде гидко дивитися на своє відображення. Тому що рано чи пізно тебе діти запитають, коли гинули брати, що робив і де був ти.